Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталі. Хочу зробити такий бантик. Всього кілька відрізків фатину, стрічка, мереживо і у вас такий ось об'ємний бантик. По ширині, по атласній стрічці, ширина бантика 10 см. По фатину близько 13 см. За бажанням нижній слой фатину можна обрізати, підрівняти на рівні з самими бантиками. Це за вашим бажанням. Нам потрібні два відрізка. 4 на 21,5.
бантики в мене вийшли. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх моїх нових відео.